Унікальний, повністю автономний мобільний лазнепральний комплекс розробили та створили власними силами на базі звичайної фури – закарпатські умільці. Як і обіцяли, сьогодні маємо можливість презентувати ще один банно-пральний комплекс для наших бійців, для Збройних сил України, для 128-ї бригади. Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам. Тут військові на передовій зможуть не тільки випрати, висушити та попресувати свій одяг, а й прийняти душ, адже є душові кабінки та лазня. Ми зробили, організували от такий причіп, в якому він повністю автономний, в якому є два дизельні генератори по 8 кіловат кожен, в якому є італіянська установка, яка постійно подає гарячу воду, є додатково бойлер на воду, в принципі все. Баня внутрі липою обшита. Кожен банний комплекс, він по-своєму відрізняється. Саме головне, що ті хлопці, які майстри, які працювали, вони вкладали туди частичку себе, тому що і я сьогодні дуже щасливий, я задоволений, тому що приємно воно настільки зроблено і якісно, і професійно, і швидко. Якщо є бажання, ми можемо зробити все. А бажання в нас є, ми зробимо все для нашої перемоги. Це вже другий комплекс, який з Закарпаття передали до наших військових формувань у зону ведення бойових дій. Можна сказати, такий польовий військовий банний комплекс, який використовується військовослужбовцями для дотримання всіх умов гігієни, крім цього, для того, щоб вони могли прати свої речі в польових умовах. Ми знаємо, що наші хлопці сьогодні перебувають в землянках, в окопах місяцями, там не мають можливості вийти, відновитися. І ми своєї сторони максимально, крім того, що підтримуємо іншими матеріальними і фінансовими можливостями своїми передаємо, максимально пробуємо створити їм умови для того, щоб вони могли виконувати всі бойові завдання. Вартість даного комплексу складає близько 40 тисяч доларів. Реалізувати цей проект вдалося завдяки спільним зусиллям ініціативних закарпатців. Виникла ідея у Мукачівської військової державної адміністрації. Вони залучили нас на співбесіду, ми поспілкувалися і також залучили підприємців з Валявщини, Мукачівщини, щоб зробити цей для наших військових. Та як самі служили, знаємо, що це таке. Підприємці вирішили допомогти, тому що багато з наших знайомих вже є на фронті. Ми допомагаємо як можна не тільки фінансово нашим хлопцям, але й підтримуємо країну з тилу. Вирішили, що будемо допомагати. Допомагати не тільки фінансово, а допомагати з доставочкою. Так як ми IT-компанія, в нас є виходи на багато європейських ринків. І підтримка, окрім цього, як країни з налогом повністю все оплачено було. Тому з виходами на Європу було зробити простіше, швидше. І в дуже короткий термін ми змогли цього добитися разом з другими сільськими підприємцями. Вирішили разом зробити таку річ для наших Збройних сил. Прийняти душ, відігрітися, попаритися, підстригтись, поголитися, а також подбати про чистоту свого одягу – все це елементарні речі, яких так часто не вистачає на передових рубежах. Це такий чудовий банно-пральний комплекс, який нам місцева громада презентувала сьогодні. Вона дуже допомагати буде нашим хлопцям на передовій, бо виконують вони завдання, знаєте, в таких умовах, там окопи, бліндажі, нема де попрати речі, нема де покупатися, а тут все це діло є, навіть є сауна, да, таке як, вроді би, такий як ізюмінка цього комплексу. Тобто вона дуже допоможе нашим хлопцям себе відчувати більш-менш в комфортних умовах на районі виконання бойових завдань. Перший автомобіль такого типу кілька тижнів тому передали Мукачівському батальйону 101-ї бригади тероборони. Він підтвердив свою ефективність в умовах бойових дій, тож у Закарпатті вирішили працювати над системним виготовленням таких проєктів. Завдячуючи підтримці наших місцевих мешканців, нашого бізнесу Мукачівщини, Свалявщини, за що їм дуже дякую, ми сьогодні передаємо одному з керівників 128-ї бригади, передаємо сьогодні цей автомобіль і надіємося, він їм буде служити, буде надійно і завжди буде допомагати нашим хлопцям, щоб вони були в чистоті і мали відповідне бажання воювати і боротися, і відстоювати нашу незалежність і територіальну цілісність. Я хочу від командування бригади, від усього особового складу нашої бригади подякувати і обласній владі, районній раді, головам ОТГ, підприємцям, волонтерам, які із першого дня вторгнення Росії суттєво
допомагають нашій бригаді виконувати завдання. Дуже багато було надано нам допомоги за ці всі 8 місяців. Тобто постійно ця допомога і підтримка відчувається постійно. Максимально робимо все, що можемо для наших Збройних сил, для нашої 128-ї бригади. Ми тут в глибокому тилу, завдячуючи їм, можемо тут організовувати і допомагати їм. Звертаюся до всіх, у кого є можливість, у кого є час на це, є якийсь ресурс, організовуйтесь, допомагайте, тому що сьогодні зима і це дуже необхідна річ на передовій зоні. Я ще раз хочу подякувати всім, хто допомагав нам, хто організовував цей банно-пральний комплекс. Волонтери, підприємці, колеги із нашого району, всі. Дякую гарно всім. Україна переможе!